Зараз тут трохи більше 10 людей. З майбутніми менторами груп психологічної взаємопідтримки працює військовий психолог з Києва Андрій Козінчук. Чоловік каже, практика таких зібрань прийшла з Америки. Для України відносно нова, але корисна. Якщо ветерани, то це дезадаптація. І всі інші, що в мене є стільки всередині всього, і я боюся про це говорити, бо мене можуть не зрозуміти. На роботі, вдома, або вдома ми боїмося говорити про те, що сталося на сході. Ми боїмося, що нас не зрозуміють, або ми боїмося того, що нас бояться. І оці речі ми хочемо від них трохи прибрати, щоб у них було місце, де розрулюється. Також із запитів є, наприклад, нерегульована агресія або відсутність взагалі будь-якої активності. Мені нічого не цікаво, я в апатії сижу. Або мені нема з ким поговорити. Взагалі, в мене є, звісно, колеги, в мене є сім'я, але я хотів би розширяти своє коло. І оце розширення кола можливо тут. Учасники моделюють різні ситуації, які можуть виникнути на зборах груп взаємопідтримки. Серед майбутніх менторів є представники тих категорій, з якими в подальшому вони працюватимуть. За принципом «рівний рівному». Це зовсім інший формат, говорить ветеран антитерористичної операції В'ячеслав Позняк. Така тенденція, що багато ветеранів чувствують себе покинутими, чувствують себе нікому не потрібними. Тому що ніхто за багато часу ніхто до них не приїжджає, не зустрічається. І тому я вважаю це дуже корисним, дуже потрібним для ветеранської спільноти. Таке, знаєте, як братерство. Звісно, щоб навчитися пройти курси по підготовці, проведенню таких груп. Поки ця програма не має від держави фінансової підтримки, говорить Андрій Козінчук. В процесі розгляду, додає чоловік. На курсах є діючі військові психологи. Прийшла сюди, щоб поспілкуватися зі своїми колегами, з людьми, з військовослужбовцями, з людьми, які пов'язані так чи інакше з армією, з учасниками АТО чи їх дружинами. Прийшла сюди, щоб навчитися чогось нового у першу чергу. Думаю, що це дуже важлива справа, що це має бути у нас. І шкода, що цього не було зроблено раніше. Думаю, що це нам необхідно на даний момент. Підготовка майбутніх менторів триватиме до кінця жовтня. Колективні зібрання відбуваються раз на тиждень. За результатами цього курсу визначать 10 керівників груп психологічної взаємопідтримки, які вже працюватимуть самостійно. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.